Вітаю вас, друзі! Мене звуть Юрій. Я викладач математики креативної міжнародної дитячої школи. І сьогодні у нас урок математики в шостому класі. Основні властивості рівнянь. Математика, <му> ма, математика. Це математика. Математика математика. Вчимо разом. 5 класу, ви пам'ятаєте, як розв'язувати рівняння такого виду. 5х-3 дорівнює 17. Спочатку ви розв'язуєте відносно 5х. 5х у вас зменшене. Для того, щоб знайти невідоме зменшене, вам потрібно до різниці додати від'ємник, тобто 17 додати 3. 5х буде дорівнювати 20. Відповідно, 5х дорівнює 20. Це те саме, що 5 помножити на х. Відповідно, для того, щоб знайти х, потрібно 20 розділити на 5, ми згадали, як розв'язується рівняння 5 класу. Але постає питання: а як розв'язувати такого виду рівняння? Наприклад, 5х мінус 8 дорівнює x мінус 4. Ви бачите, зараз у вас і в правій, і в лівій частині є невідомі, то як же розв'язуються такі рівняння? Для розв'язування таких рівнянь використовуються основні властивості рівнянь. Перейдемо до них. Отже, перша властивість. Вона звучить таким чином: якщо до обох частин рівняння додати або відняти одне і те саме число, то корінь рівняння не зміниться. Тобто буде таким самим, як і початкового рівняння. Давайте продемонструємо і переконаємося, що ця властивість працює. Згадаємо наше перше рівняння. 5х 3 дорівнює 17. Я зараз до обох частин додам якесь число. Наприклад, 8. Додаю в лівій частинці 8 і в правій частинці 8. Давайте подивимося, що в нас вийде. В лівій частині ми можемо звести так звані подібні доданки. 5х у нас залишається. Мінус 3 додати 8 буде плюс 5. В правій частинці 17 додати 8 буде 25. Давайте розв'яжемо дане рівняння. Знову ж таки, розв'язуємо відносно 5х, тому щоб знайти невідомий доданок. Нам потрібно від суми, тобто 25, відняти відомий доданок, тобто 5. 25 мінус 5. Записуємо результат. 5х буде дорівнювати 20. Для того, щоб знайти зараз х, нам потрібно 20 розділити на 5. Х буде дорівнювати 4. Як бачите, корінь не змінився. Отже, властивість працює. Так само вона працює для віднімання. Можете впевнитися в цьому самостійно. Спробуйте відняти якесь число від цього рівняння і побачите, що корінь рівняння не зміниться. Розглянемо деякий нюанс. Подивіться, будь ласка, уважно на дошку. Я знову таки повертаюся до нашого рівняння. 5х 3 дорівнює 17. Я зараз до обох частин знову ж таки додам одне й те саме число. Але воно буде дорівнювати трьом — Додати 3 і додати 3. Давайте подивимося, що у нас вийде. В лівій частині 5х мінус 3 додати 3. Мінус 3 додати 3 буде 0. Тому в лівій частині залишиться просто 5х. В правій частині я поки що так і залишу: 17 плюс 3. Що це буде означати? Це буде означати, що я переніс доданок мінус 3 в праву частину і змінив його знак на протилежний. Тобто в мене є наслідок з цієї властивості. Запам'ятайте, з кожної частини в іншу можна перенести доданок, при цьому потрібно змінити його знак на протилежний. Зараз. Початкове рівняння у мене виглядало 5х мінус 3, мінус трійка перейшла в праву частину як плюс 3. Це є наслідок першої властивості. Їм потрібно користуватись. Також існує і друга властивість рівнянь. Вона трохи схожа на першу. Властивість каже, що якщо обидві частини рівняння Помножити або поділити на одне і те саме число, але увага, відмінне від нуля, яке не дорівнює нулю, То корінь рівняння знову ж таки не зміниться. Давайте продемонструю це на прикладі. Нехай в нас є звичайне елементарне рівняння. 2 помножити на х дорівнює 8. Всі знають корінь, це легко розв'язується, х буде дорівнювати одразу 4. Зараз я домножу обидві частини рівняння, наприклад, на 3. Давайте запишемо, що в нас вийде. 3 помножити на 2х дорівнює. 8 помножити на 3. Ви бачите, я зараз обидві частини рівняння помножив на 3. Давайте запишемо результат. 2х це те саме, що 2 помножити на х. Використовуючи. Сполучну властивість множення я можу просто 3 помножити на 2, а потім помножити на х. 3 помножити на 2 буде 6 помножити на х. Дорівнює 8 помножити на 3 буде дорівнювати 24. Для того, щоб зараз знайти корінь даного рівняння, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто 24 розділити на 6. Х буде дорівнювати 4. Як бачите, корінь рівняння не змінився. Отже, властивість працює. Аналогічно можете проробити те саме з діленням. Ви можете дане рівняння 2 помножити на х дорівнює 8, обидві частини поділити на 2. І переконатися, що корінь не зміниться. Давайте перейдемо до застосування властивостей рівняння. Отже, давайте перейдемо до розв'язування рівнянь, які розв'язуються за допомогою цих властивостей. Перейдемо до прикладів. 7х додати 32 дорівнює. 12х додати 25. Давайте уважно подивимося на це рівняння. У нас є ліва і права частинка. В лівій частині у нас невідомо 7х, в правій частині невідомо 12х. Головним принципом розв'язання таких рівнянь є те, що всі невідомі доданки ви повинні перенести в ліву частину, а всі відомі доданки перенести в праву частину, використовуючи основну властивість рівнянь. Те, що, переносячи доданок з однієї частини в іншу, ви повинні змінити його знак на протилежний. Давайте це проробимо. 12х нам, відповідно, потрібно перенести в ліву частину рівняння. Тобто перекинути через знак дорівнює. Плюс 32 це відоме значення. Ми його повинні перекинути в праву частину рівняння. Давайте запишемо результат. 7х в лівій частинці так і залишається. Увага! З правої частинки 12х. Перейде в ліву частинку як мінус 12х. Чому? Тому що, якщо перед числом ніякого знаку не стоїть, це означає, що перед ним стоїть так званий віртуальний плюс. Отже, плюс 12х перейде в іншу сторону, як мінус 12х. Записую результат. Дорівнює. Плюс 25 або просто 25 в правій частині так і залишилося. Плюс 32 з лівої частини переходить вправу як мінус 32. Чудово. Давайте зведемо подібні доданки в кожній частині рівняння. 7х мінус 12х буде дорівнювати мінус 5х. 7 хлібців мінус 12 хлібців. мінус 5х. Буде дорівнювати 25. Мінус 32 буде дорівнювати мінус 7. Для того, щоб знайти зараз корінь рівняння, мені потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто на мінус 5. Х буде дорівнювати мінус 7 розділити на мінус 5. Відповідь запишемо дробом. Х дорівнює, увага, мінус розділити на мінус, результат буде додатнім. 7 п'ятих. Це неправильний дріб. Можемо перевести його в мішане число. Х дорівнює п'ятих. Це і є корінь рівняння. Ось таким чином розв'язується рівняння за допомогою їх властивостей. Перейдемо ще до одного прикладу. Отже, наступне рівняння. 8х дорівнює. Мінус 8 додати. 12х. Аналогічно до першого, ми повинні з'ясувати, що у нас в лівій частині 8х невідоме, а також невідоме їй в правій частині плюс 12х. Відповідно, з правої частинки ми повинні це плюс 12х перенести в ліву частинку, змінивши його знак на протилежний. Бачимо, що в лівій частинці 8х так і залишається. Ми його переписуємо. Плюс 12х з правої частини переходить в ліву частину як мінус 12х. Дорівнює мінус 8 ми не чіпаємо, воно так і залишається в правій частині. Мінус 8. Зводимо подібні доданки в лівій частині. 8х мінус 12х це буде мінус 4х. Буде дорівнювати мінус 8. Знову ж таки, приклад схожий на попередній. Для того, щоб знайти х, потрібно мінус 8 розділити на мінус 4. Відповідь запишу одразу. Х буде дорівнювати 2. Розв'язали. Переходимо до інших прикладів. Наступний приклад виглядає так. Мінус 1,74х. Плюс. 7,92 дорівнює мінус 1,8х. Давайте перейдемо до розв'язання. Оцінимо нашу ситуацію. В лівій частині в нас невідома мінус 1,74х. Також невідома є і в правій частині мінус 1,8х. В лівій частині в нас також є і відомий доданок 7,92. Ми повинні з вами перенести всі невідомі доданки в ліву частину, а відомі доданки в праву частину. Тобто мінус 1,8х переходить в ліву частинку, відповідно, 7,92 переходить в праву частинку. Давайте запишемо результат цього. Мінус 1,74х. Так, в лівій частині і залишається. З правої частинки мінус 1,8х переходить як плюс 1,08х. З лівої частинки плюс 7,92 переходить вправу як мінус 7,92. Змінює знак свій на протилежний. Правій, в лівій частинці ми повинні з вами звести подібні доданки. Мінус 1,74х додати 1,8х буде мінус. Увага, мінус 1 плюс 1 0. І мінус 0,74 плюс 08 буде мінус 0,66х. Дорівнює мінус 7,92. Нам з вами потрібно розв'язати елементарне рівняння. Для цього мінус 7,92 повинні поділити на мінус 0,66. Розв'яжемо це елементарне рівняння. Для того, щоб знайти невідоме х, ми мінус 7,92 повинні розділити на мінус 0,66. Очевидно, що знак. Буде додатній знак кореня. Але е, давайте пригадаємо, як діляться десяткові дроби між собою. Е, я пророблю це в стовпчик. 7,92 я повинен поділити на 0,66. Нагадаю, як це робиться. Я повинен і в діленому, і дільнику паралельно перенести кому праворуч настільки знаків, щоб. Дільник був натуральним числом. Очевидно, що нам потрібно перенести кому зараз в дільнику на два знаки. Раз, два. Очевидно, тоді, що і в першому діленому ми повинні кому перенести на два знака. Отже, результат буде такий самий, що і ділення числа 792 на число не пишеться 0,66, пишеться просто 66. Давайте поділимо це в стовпчик. 792 розділити на 66, буде дорівнювати. Спочатку я бачу, що в 79 вміщається 66 один раз. Відповідно, пишу значення: 1 на 66, буде 66. Віднімаю, буде 13 і зношу двічку. 132 поділити на 66, ділиться націло. Це буде двійка. 2 на 66 це 132 дорівнює 0. Отже, результатом буде число 12. Це і буде нашим коренем рівняння. Х дорівнює 12. Перейдемо до більш складних рівнянь. Наступне рівняння. 6 помножити на х мінус 2 дорівнює 2х. Це рівняння трошки складніше, тому що не одразу ми можемо перенести з обох частин рівняння невідому в інші. Для цього спочатку треба в лівій частині розкрити дужки. Яким чином? За допомогою розподільної властивості множення. Нагадаю її: для того, щоб розкрити дужки в даній задачі, потрібно 6 спочатку помножити на X. Потім 6 помножити на 2. І між ними поставити знак мінус. Отже, результат буде такий. 6х відняти, одразу перемножу 6 на 2, 12. Дорівнює 2х. Далі, все досить легко. Ми з вами переносимо 2х в ліву частину, мінус 12 відповідно, в праву частину. Запишемо результат. 6х, увага. Залишається в лівій частині 2х перейде з правої частини як мінус 2х. -2х. Дорівня мінус 12 в правій частині буде як плюс 12, або просто 12. 6х мінус 2х буде 4х дорівнювати 12. Зараз я швиденько запишу результат, для того, щоб знайти х, треба 12 розділити на 4. Х буде дорівнювати 3. Перейдемо до наступного рівняння швиденько. Наступне рівняння виглядає так. 1 відняти 3х плюс 1 і це 2х. Для початку нам знову ж таки потрібно в лівій частині рівняння розкрити дужки. Тут вони розкриваються трошки інакшим способом. Нагадаю, для того, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть просто знак мінус, потрібно цей мінус і дужки прибрати. А кожен знак в дужках, тобто кожен доданок, його знак потрібно змінити на протилежний. Подивимося, що в нас вийде. Одиничку я так і залишаю, переписую. Далі мінус і я прибираю. В мене залишається 3х, я повинен змінити його знак. Тобто буде мінус 3х. І, відповідно, плюс 1 повинні змінити на мінус 1. Дорівнює 2х. Подивіться, будь ласка, уважно. Що в нас вийшло? 1 відняти 1 буде 0. В правій частині можна їх закреслити. Це так зване взаємознищення двох доданків. Отже, 1 і мінус 1 дорівнює 0. Доданки взаємознищились. В лівій частині у мене залишається лише мінус 3х. З правої частини, увага, 2х я переношу. В ліву частинку як мінус 2х. Питання а що ж залишається в правій частині? Ми все забрали з правої частини, всі доданки. Отже, там нічого не залишається. Тобто 0. Збудемо подібні доданки в лівій частині. Мінус 3х мінус 2х буде дорівнювати мінус 5х. Дорівнювати 0 буде. Тепер для того, щоб знайти х, потрібно 0 розділити на мінус 5. Відповідно, х буде дорівнювати просто 0. Розв'язуючи цей приклад. У мене виникло питання до вас. А скажіть, будь ласка, який буде корінь рівняння саме такого. 0 помножити на х дорівнює 0. Корінь цього рівняння буде довільне число. Тому що, яке б ви число замість х не підставили зараз, коренем, він буде коренем рівняння, тому що 0 помножити на довільне число буде 0. В такому випадку пишуть. X довільне, довільне число. Або рівняння має безліч розв'язків. Або, якщо ще правильніше написати, пишуть ось таким чином. x належить r. Це буде означати, що x належить множині всіх дійсних чисел. Але більш детально цей запис ви вивчите в сьомому класі. Наступний приклад буде в собі мати комбіноване розкриття дужок. Давайте поглянемо як. Мінус 3х додати 1 буде дорівнювати 3 помножити на 3 мінус Х. Отже, ми повинні розкрити дужки і в лівій частині, і в правій частині. Давайте це зробимо. В лівій частині дужки розкриваються за рахунок правила, що перед дужками стоїть знак мінус. Отже, мінус і дужки будуть прибиратися, а кожен доданок з дужок буде змінювати свій знак на протилежний. Отже, результат буде такий: 3х стане мінус 3х, плюс 1 стане мінус 1. Чудово. Перейдемо до правої частини. В правій частині у нас. Виконується розподільна властивість множення. Трійка множиться на 3 буде 9. І потім трійка множиться на мінус х буде мінус 3х. Далі пророблюємо стандартну нашу вже на сьогодні процедуру. Ми переносимо всі невідомі доданки ліворуч. Це мінус 3х справа. І всі відомі доданки праворуч, це мінус одиничка в лівій частині. Записуємо наш результат. Мінус 3х, плюс 3х дорівнює 9. І увага, мінус 1 іде як плюс 1. Що ж наш виходить? Мінус 3х плюс 3х можна записати двома способами, або 0х. Або просто 0, оскільки ці доданки у вас взаємознищуються. Вони з однаковим коефіцієнтом тріка і о, з різними знаками. Або просто 0х. 0 помножити на х дорівнює 10. Цікаво. А результатом розв'язку цього рівняння що є? 0 помножити на якесь число повинно дорівнювати 10. Такого числа насправді не існує. Чому? Тому що, е, яке б число ми не помножили на 0, все одно буде 0. Воно ніколи не буде дорівнювати 10. Або ж можна подивитися уважно і сказати, що для того, щоб знайти х, потрібно 10 розділити на 0. А ви пам'ятаєте, що на 0 ділити не можна. Отже, результатом цього рівняння або коренем цього рівняння є така фраза: коренів немає. Немає розісків дане рівняння. Пишуть: немає коренів. Або «розв'язків немає. Або знову ж таки, якщо взагалі правильно писати, пишуть ось такий символ. Він називається порожня множина. Це множина, яка не містить жодного елементу. Але знову ж таки, з цим символом ви познайомитеся в більш старших класах. Перейдемо. До найскладніших прикладів за сьогодні. Отже, найскладніший приклад за сьогодні 2 помножити на x-11. мінус 5 помножити на 5 мінус 2х буде дорівнювати мінус 23. Знову ж таки, як і в попередніх прикладах, ми повинні з вами спочатку розкрити дужки в лівій частині. В обох випадках, і в цьому доданку, і в цьому доданку дужки розкриваються за рахунок розподільної властивості множення. Давайте це зробимо. В першому моменті все зрозуміло: 2 множиться на х буде 2х, 2 множиться на мінус 11, буде мінус 22. Давайте перейдемо до другого прикладу. Точніше, до других дужок. В цьому прикладі досить часто. Школярі допускають помилку. В чому помилка у них? Мінус 5 вони множать на 5 і пишуть мінус 25. Так, все правильно, вони праві. Потім множать 5 на мінус 2х, і в них виходить мінус 10х. Увага! Зараз я допустив помилку. Чому? Тому що я повинен за розподільною властивістю множення мінус 5 множити на 5. Так, правильно вийде мінус 25. Але потім я повинен мінус 5 множити на мінус 2х. Увага! Мінус 5 помножити на мінус 2х буде плюс 10х. Не робіть тут помилку. Дорівнює мінус 23. В принципі, далі все просто. Невідомі доданки переносимо ліворуч, відомі доданки переносимо праворуч. Всі невідомі доданки, тобто 2х і плюс 10х, в мене вже в лівій частині. Залишилося мінус 22 і мінус 25 перенести праворуч. Але попередньо насправді можна обчислити, скільки це буде. Мінус 22 і мінус 25 буде мінус 47. Давайте подивимося, що в нас вийде в лівій частині. 2х додати 10х буде 12х. Дорівнює мінус 23 в правій частині так і залишається. Мінус 22, мінус 25 ми з вами обчислили. Це буде мінус 47. Коли перейде воно в праву частинку, зміни свій знак на протилежний. Тобто буде плюс 47. Давайте обчислимо, що в нас вийшло в правій частині. 12х це ліва частина мінус 23 плюс 47, буде дорівнювати 24. Легко знаходиться х. Х буде дорівнювати 24 розділити на 12 або ж просто 2. Рівняння завершено. Ми його розв'язали. Отже, Сьогодні ми з вами познайомилися з властивостями рівнянь. Нагадаю їх, обидві частини рівняння можна помножити або поділити на одне й те саме число, яке відмінне від нуля, або до обох частин рівняння можна додати або відняти одне й те саме число. Нулем, воно може бути. Наслідок з останньої властивості є такий, що. З довільної частини рівняння можна перекидувати доданки. Що я маю на увазі перекидувати? Переносити доданки з однієї частини в іншу. Але не забувайте, будь ласка, змінювати їх знак на протилежний. Таким чином розв'язується велика кількість рівнянь. До нових зустрічей, де ми з вами розв'яжемо більш складні рівняння.